Як абсолютно вірно зазначила секретар комерції Сполучених Штатів Америки, 1 мільярд кредитних гарантій безпосередньо пов'язаний з економічними реформами, які повинні проводити як парламент, так і уряд, так і президент країни. База для цих економічних реформ відображена в тому числі в меморандуму співпраці між Україною і Міжнародним валютним фондом. Це означає, що українська влада і парламент повинні проявити політичну волю для того, щоб далі продовжувати реформи, приймати непрості закони, брати на себе політичну відповідальність і таким чином демонструвати, що ми не на словах, а на ділі проводимо реформи. Я дуже хочу чітко зазначити про те, так чи є реформи в Україні, чи немає. В тому випадку, якщо Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, уряд США, уряди Великої Сімки продовжують фінансово підтримувати Україну, в цьому випадку це означає, що реформи є. І вони про це публічно заявляють. Там, де не проводяться реформи, гроші ніхто нікому не дає. У нас є загальна шкала Міжнародного валютного фонду по підтримці України. В рамках цієї шкали 17,5 мільярдів доларів, які виділяє Міжнародний валютний фонд, і 7,5 мільярдів доларів, які виділяє уряд Сполучених Штатів Америки і інші країни Великої Сімки, і інші контрибутори. Всі ці кошти спрямовуються на макроекономічну стабілізацію. Левова частка цих коштів забезпечує макроекономічну стабілізацію через, перше, частина цих грошей йде в золотовалютні резерви. І ви знаєте, що золотовалютні резерви зросли у нас з 6 мільярдів до майже 13 мільярдів доларів. Друге, частина з цих коштів знаходиться зараз на рахунках уряду України, а це майже 3 мільярда доларів Сполучених Штатів. І третє, цей фінансовий механізм дає нам можливість розраховуватися по нашим зовнішнім зобов'язанням, не витягуючи гроші з кишень платників податків. Тобто нам дають ресурс на те, щоб з одного боку ми були фінансово стабільною країною і розраховувались по нашим зовнішнім зобов'язанням, з іншого боку, щоб кошти, які направляються, надходять до державного бюджету України у вигляді податків, йшли на розвиток української економіки. І саме основне, програма МВФ, точніше, це українська програма, а не програма МВФ. Програма реформ для України, яка створена нашими західними партнерами, і виконання цієї програми – це є основа для того, щоб американські інвестори приїжджали до України і інвестували в Україну. Інвестують тільки туди, де зрозумілі правила. А в нашій програмі реформ чіткі західні правила.